Портрет машиніста тепловоза, заочниця Надюха, Карасівка. На виставці Анатолія Кальченка «Романтична подорож у минуле» майже 100 картин. Пан Олександр – колекціонер та мистецтвознавець, каже, автора знає близько 20 років та має декілька його робіт. Художник зі своїм лицом, зі своїм почерком, знаєте, професіонал високого гатунку. Очень разные, в разные периоды он разный, ну, разный совершенно. Вот он ищущий, творческий, постоянно в поиске творческом. На цій виставці картини періоду 70-х та 80-х років, розповідає автор. За жанрами – це сюжетні композиції, портрети, натюрморти, виконані у живописі та графіці. Переважно у напрямках примітивізму, реалізму та символізму. У меня есть стимул сопоставления коня ушедшего века и трактора. Это в основном здесь тема у меня колхозная, потому что я жил на поселке Украина, а там рядом колхоз имени Карла Маркса. И вот в этом колхозе я в основном и так находил своих героев. Анатолий Кальченко працює у різних напрямках – від реалізму до авангардизму. Обращают внимание большая серия натюрмортов, ярких, интересных, сочных, очень позитивных. Они представлены у нас в отдельном экспозиционном зале. Есть портреты графические, он замечательный график и прекрасный рисовальщик. У художнього музею імені Куїнджі виставка Анатолія Кальченка працюватиме ще місяць. Анна Слюсарова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».